погано. Благословенно царство Отца і Сина і Святого Духа, нині присно і во веки віков. Амінь. 27 вересня 2020 року, у день свята Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста Господнього, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію на площі перед Христовоздвиженським храмом Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Господь воцарійся, да гнєвуються люди, сідяй на херувімах, да подвіжиться земля. Спаси, Господи, люди Твоє, і благослови достоїння Твоє, обєди православним християнам на сопротивлення дамує. І Твоє святе Христом Твоєм життєство. Предстоятелю співслужили намісник Києво-Печерської обителі митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, керуючий справами Української Православної Церкви, митрополит Бориспільський Броварський Антоній, єпископ Білогородський Сильвестр, єпископ Бородянський Марк та духовенство обителі. На малому вході блаженніший владика відзначив насельників лаври у священному сані богослужбовими нагородами. За богослужінням піднесли особливі молитви про припинення епідемії коронавірусу та про лікарів, які ведуть боротьбу за життя і здоров'я хворих. Господина і Отця нашого Онуфрія, блаженнішого митрополита Київської всієї України і святий лаври священного архімандрита, да пом'яне Господь Бог во царстві своє, всегда нині і присно, і во веки веков. Преосвященные митрополиты, архиепископы, епископы православные, честное пресвитерство, ежевохристе диаконство, монашеский чин, братья святые лаври сия, где учащих и учащихся. Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любви Бога и Отца и причастие Святого Духа будь со всеми вами. Горе имеем сердца. Благодарим Господа. Після літургії архієреї та духовенство звершили чин славлення та вклонились Христу. На сам кінець предстоятель привітав вірян зі святом та благословив паству. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.